що? Райдер тікає, крейзі нас доганяє. Куди іголка, туди й нитка, каже народна українська приказка. Привіт, мужик. Привіт. Да, дякую, що написав нам. Нема за що. Ти дуже сміливий. Розкажи пару слів про себе. Як звати, вік, чим займаєшся? Вік трохи більше 30 років. Чудово. Ти екстремальна людина? Я навіть не знаю значення цього слова. Ну, ну так, так, екстремально, екстремально. Раніше відчував дію адреналіна? О-о-о-о-о. Ну, за яких обставин? Дуже-дуже. Про обставини не буду розповідати. Гаразд. Воно дуже інтимне. Мабуть, тут поруч рідні та близькі, я зрозумів. Скажи, нафіг тобі все це? Нафіг тобі участь тут? Ну, хочу подивитись. Попробувати. Які... враження. Я хочу попередити, хто один раз пробує, стає як наркоман, не може зіскочити. Заплющує очі ввечері, щоб спати, а перед ним ця вода. Я попередив. До речі, про попередження. Відмовляєшся від усіх претензій, які можуть виникнути? Так. Не боїшся, точно? Ні. Якщо що, у нас нема страховки. Страховки немає? Немає. Ну, все. Ну добре, ладно, немає так немає. Що робити? Гаразд. В тебе є хлопець, дівчина? Є дружина. Вона не проти? Ні, не проти. Вона в курсі, що ти тут? Я від неї втік. Я теж. Де ти про нас дізнався? О, це довга історія. У мене то взагалі інтернету хоча й нема. Тільки і телек великий. Ну, і дружина його гамцелий, коли погано показує. Але він майже час погано показує. Ну, а то кум приходить і... планшет в нього. А там той відосик, де ти тілочек катаєш. Ну, я дивлюся, а там одна каже, така я ракета червоного цвіта. І з нею подруга, мабуть, така ж яка-небудь цвіта. Такі сідниці, як горіх. Та є добре, в нас у селі жінки, коли на буряках стоять там рачки, то ну, такі дупи, як абажур. Я тобі скажу, реально ракета зажгла. Куча переглядів, найбільша ракета була добра, добра. Ну, можеш передати їй привіт? Привіт, той ракета. Ще кум хотів приїхати. То я йому кажу, куди поїш таке барило, спортсмен Карасик. Це ще я такий дуже і дуже парубок моторний. Ну, хорошо, ти якось готувався, хоч розминався? Ну, то з кумом трошки такого. Я ж кажу, він хотів пигати, але я кажу йому, ти так виглядаєш, як... пенсіонер, що підкрався, то поїхав сам до ракети. А де, до речі, тьолочки? Немає? Я не знаю, якщо приїде, буде бомба. Якщо приїде. Вона так зірвала мені канал, що я, мабуть, взагалі хочу і соведучої покликати, якщо погодиться. Добре, і мені, мене тобі запрошую. І тебе покличу, да. Залишиш телефон. Ну, який нема, то чого стоїмо? Бачиш, спека, я зараз впаду. Да. Гаразд, буде якась тактика на гру? Якийсь план, стратегія, тактика? Да, яка тактика, лягає, ота їдемо і все. Ти ж наші правила знаєш. Ти в курсі, що в нас можна виграти 100 баксів? 100 баксів? Треба протриматись 5 хвилин. Райдер катає, ти тримаєшся, наздоганяєш його. Протримався 5 хвилин, не впав, 100 баксів тобі. Це такі дикі гроші для мого села. Вони мені зайвими точно не будуть, я ще довго не їх протягну. Ну добре, я буду радий, якщо ти виграєш. Скажу, це складно. Майже нікому не вдавалося. Один хлопчина сьогодні виграв. За 100 баксів я вже буду напружуватись. Гаразд, гаразд. Ти, до речі, ще одну штуку усвідомлюєш, що можеш стати зіркою Ютуба? Ну так, нехай дивляться на мене люди. Ну добре. Моя справа попередити. Будуть люди на вулиці впізнавати, знаєш, оглядатися. Оглядати? Це теж таке відчуття, можна зіркову хворобу хапнути. Та яка в нас вулиця? Там в селі взагалі одна вулиця. Хто там на мене буде озиратися? Я ж кажу, інтернету ні в кого немає. Тільки телек. То я від дружини побіг, бо... вона така пиздячить до телека, це ж страшне, то що мені там делать у тому селі? Гаразд. Комусь будеш передавати привіт? Це побачить вся планета. Дітям привіт. Всім дітям планети. Гаразд. І можеш щось передати райдеру? Райдеру? Райдеру передам. Така фішка. Хочеш, ти хочеш порвати його чи хочеш випасти? Я хочу 100 баксів. Ну гаразд. Давай, мужик, готуйся. Вначалі буде здаватися, що воно незручно. Ну, привикай. Да. Так це фігня висить більше, ніж голова. Що?
Ну, видишь. И прямо как, там, где... как каменщик. Угу. Кирпичи. Вот так, мам? Водила, трогай! Погнали! Ну что, у нас еще один цікавий участник. Ок? Ок, ок! Стартуй давай! Шофер мне отбитый, попался. Угробить хочет. Шофер, давай по тормозам, алло. Блин, точно что-то там кричит. Ё-моё. Все говорят, коронавирус, коронавирус. Какой хуем коронавирус тут? Квакнуть можно прямо в этом водоеме! Get.
ногою. Так, что делать дальше? Бля, хуйня какая хуйня. Дуже непростий крейзі. Мало того, що завалив плюху, та ще й завалив мене. На моєму полі. Моєю зброєю. Так, вилежечку. Двобої молодість против досвіду перемогла молодість. Зараз зачекайте. Райдер. Це ж райдер. Я що ти копыта подломил. Що ти серйозно? У тебя страховка какая? Ти говорив, циганська страховка, мужик. Циганська, какая це? Теперь тебе на меня оздоравливать, мне с клюшкой теперь скакать до конца жизни. Ты шо? Мужик, у нас все безпечно, точно все нормально, если ты жартуешь? Не, ну вся Турция, какой бодрум там. Хотя бы неделя, там, all inclusive, 5 звезд. Можно без горок. Почти инвалид, горки уже не нужны. Да ну, да, что, выкликаешь вот кучу, что? Да не, можно в Леоклаб. Леоклаб? Обед, обед. Слухай, тут за углом Япония, тут есть лесовичок. Я могу там не есть, слушай, только пить. Наплескай, еще по валюте. Там за углом есть лесовичок, там и нальют. Не, и колбаски ну, нарежут. Ну, виски 30+, ты мне просто должен уже. Что, я должен? Не... Ну, ты краще да, почуваешься? Поведешь, да? Да. Слушай, отпустила? Конечно. Я знал. Легче стало? Ну, я, как сказать, обетянка... Цетянка. А я думал, ты серьезно. Не, я маю на увазі, я сказав, зробимо. Ну хорошо, тогда могу сказать что-то людям. Кажу. Дорогие дяди и тети, обратите внимание на этого доброго самаритянина, которого еще не успели испортить деньги. И он совершенно безоплатно готов дарить вам незабываемые ощущения. Так что, если вы хотите отдохнуть козырно и на шару, то это сюда. Все, дякую, дякую. Нема за що. Я вам скажу, що з такими серйозними іменами тут всіх розбагатіш. Не знаю, не знаю. Один 100 баксів виграв, один розвів на Leo Club. Ну все мені понравилось. Все понравилось. Точно? Да. Все добре? Жалко тілок. Ну ви пожартували насчет ноги. Насчет ноги, да. Ну взагалі емоція. Емоції вообще такі, емоції – це просто страшне діло, які Емоції, будеш нас рекомендувати? Буду рекомендувати. Ну, люди дивляться і обережничають. Ти захромав, ні, ну і люди думають, що тут небезпечно. Ні, ну я ж це просто, мені ж хотілося макалона там. 30, я зрозумів. 30+. Зможеш нам рекомендувати? Ну, звісно, всім рекомендую. Я ж вже сказав, все, це збирайтесь. Кучу и приходите сюда. И тут вот ожидать нечто вообще. Не, ну куча, может, не треба? Не треба. Ну тогда по одному. Райдер, ты слышишь меня, Райдер? Я тебя порву, как газету на куски!